На початку минулого тижня розлючені невиплатою боргів із зарплатні близько 100 працівників заводу Шевченка влаштували страйк. Люди вимагали зустрічі з керівництвом заводу або області, щоб ті пояснили, чому гроші, які прийшли з Кабміну ще в першій половині вересня, так і не потрапили до їхньої кишені, хоча на дворі вже жовтень. Добкіну ганьба! Добкіну ганьба! Добкіну ганьба! Тоді керманичі заводу до людей так і не вийшли, а губернатор замість себе прислав свого заступника. Андрій Моченков намагався донести людям, що вони не володіють інформацією, гроші вже є на рахунках, більше того, зарплатню їм вже виплачують. Дивним здався мітинг шевченківців і губернатору Михайлу Добкіну. Мовляв, на заводі триває системна робота з виплати боргів завітчанам. Тож справжні працівники заводу на мітинг не виходили, а дорогу перекривали виключно провокатори. Ті провокатори, про яких я вам сказав, і з пером в руці, і зі значком трудової харківщини на груді, вони намагаються ситуацію розшатати і знайти собі союзників серед тих, хто в силу складних життєвих обстоятельств попав от в таку ситуацію. По большому счету, вони паразитують на горі людей. Серед страйкарів дійсно були активісти трудової Харківщини, але всього 8 чоловік, розповів новинам АТН керівник громадської організації Павло Тищенко. Всі інші – співробітники заводу. Люди знайшли його в Києві, каже Тищенко, де він був у відрядженні, і попросили допомогти організувати пікет. Тож або Добкін не володіє інформацією, або просто відверто бреше, впевнений Тищенко. Це безответственне заявлення чинуші, які мають огромні гроші, помимо как зарплаты, да, и ни в чем себе не отказывать. Ему не понять боль людей, которые вот 28 месяцев до этого времени не получали мизерную заработную плату. Кабмін виділив на виплату боргів 10 мільйонів гривень. Ще близько 3 мільйонів були отримані від продажу приміщень підприємства. Куди поділися кошти, Тищенко не розуміє. Добкін пояснює, в першу чергу гроші по 10 тисяч гривень виплачують тим, хто погодився звільнитися за власним бажанням. Мовляв, опікуючись долею підприємства, тримати неефективних працівників на заводі немає сенсу. Мало того, коли бачать реально, що починають виплачувати гроші, многие добровольно не хотят уходить. Очень удобная позиция там получается. Заработная плата платится, а день рабочий, ну, не совсем нормированный. Но мы не можем позволить себе вот такое популістське отношення к бюджетним деньгам і к судьбі самого предприятия. Перший транш по кілька сотень гривень шевченківці отримали до кінця минулого тижня. І то лише ті, хто одержує зарплатню в банку «Золоті ворота». Всі інші бачили лише зачинену касу. Люди, хоча й не на камеру, запевняють, таким чином їх намагаються переконати відкрити рахунок у банку, який асоціюють з родиною самого губернатора. Їх дійсно насильно заставляють йти в банк «Золоті ворота». Ну, очевидно, це кому-то вигодно. Да? Хто-то за цим стоїть. Близкие к власти люди. А что касается выплаты средств банка «Золотые ворота», я думаю, это же хорошо, что через банкоматы «Золотых ворот», это вот представитель АТН задавал вопрос, можно эти средства получать, и никто и не стоит на пути как препятствие получения этих средств. Сьогодні шевченківці вже не такі багатослівні, як напередодні. Камери намагаються уникнути. Поза нею, кажуть, керівники цехів намагали їм мовчати, аби не було проблем з виплатами. Щодо зарплатні, людям врешті видали гроші за серпень, а дехто навіть зміг отримати частину боргів за попередні роки. От за 2008 виплатили на цій неділі, а за 2009 повинні виплатити на наступний. І ще одна цифра викликає питання у людей. Це загальний борг заводу перед співробітниками. Михайло Добкін на прес-конференції каже про 26 мільйонів гривень. Однак в просфілці заводу та самі страйкарі говорять про 34 мільйони. Куди поділися 8 мільйонів, вони не розуміють. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».